Встречается команда Урбан Дивизиона, команда Old Boys против команды Днепро М. Old Boys выступает в бордовой форме, Днепро М в оранжево-черном комплекте формы. Состав команды Old Boys. 4 номер Бабич Павел, 11 Бажов Сергей, 8 Дальчанин Андрей, 9 Ковальчук Сергей, 18 Горзин Олег, 10 Полозов Алексей, 71 Свинцыцкий Андрей, 21 Смирнов Егор Капитан команды. У нас грає традиційно у формі бордові. І у такому складі сьогодні прибула команда підданих Єгора Смірнова. Куди ти? Дальчані побуває. Рикошет від 9 номера і вставляє ногу там. Сергій Ковальчук на 7-й хвилині. Осьому Сергію Татаренко обіграти Дальчаніна. І ось зараз ні, м'яч у місці, і такий удар не такий вже й потужний вийшов. Тому ось зараз 31-й номер Дніпро М намагався заштовхати м'яч. Дніпро М поки що намагається вибігти в контратаках. Поки що, на превеликий жаль, для них жодної такої реально небезпечної контратаки я від них не бачив. Пробуватиме, певно, що Полозюк взяв розбіг. А пробував Полозок. Нагадую, Дніпро-М виступає в оранжевій формі, а Old Boys такий бордово-синьо-полосатий. І зараз був прекрасний шанс у Дніпро-М. Дніпро-М, Євген Кучин буде виводити м'яч. Кучин прям в Смірнова попадає. Полозок на Смірнова. Що зробить Смірнов? Смірнов пробивав. Кучин завадив йому. Знову пробує Смірнов. Команда Old Boys Сергій Фоменко. Ось зараз як обрізається. І Костенко пробивав. Чи виріт удар? Бордемо в Дніпро Дніпро-М. Сергій Фоменко не буде 6 хвилин. Ось, і ще 10 хвилин. Грає агресивно. Титаренко забив, забив. Перепрошую. Та 3-2, але ліворуч від них давить Шаповалов. Так ось повільно йде. Ну просто Шаповалов пробив. Титаренко пробував. І 9-й номер пробував на місці. Фоменко. Виїде Фоменко далеко. Викиди вперед, був кіпер Дніпро-М. Спортний м'яч Old Boys. Ковальчук вперед, передача на Свинцицького. Свинцицький пробивав з лівої ноги. Тепер Дніпро-М був Полозок вперед на Свинцицького. Пробиває. Надійно треба бути Дніпро-М. Свинцицький там порозбір, м'яч втратив. Він на центр пішов вперед. Ось зараз Old Boys контратація. Полозок. Що зробить Полозок? Там Смірнов є ліворуч. Полозок проти Шевченка. Пробував Полозок. Євген Кучин відновився, також вийшов на футбольне поле. І ось зараз бореться проти Тетерука. Тетерук пішов фінтом Зідана. Полозок пробивав. Кучин вибиває вперед на Ігнатенка. Полозок, як обіграв Полозок Шевченка проти Кучина. І забиває Єгор Смирнов, капітан команди. Забиває просто на останніх секундах матч. І вириває нічию просто з-під носа. Просто з-під носа. І просто надзвичайно сумно для Дніпро-М. Забирає перемогу у них
Олдбойс на останніх хвилинах цього матчу. Завершується матч між командами Олдбойс та Дніпро-М, а рахунок 2-1.